здається, що він не пошанований так, як мало би бути. Його два хлопці-співаки, і Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, герої, і весь час про них пишуть і згадують. І хотілося б, щоб про Левка писали так само. Вперше хлопці взяли в руки електрогітари і в стилі біг-біт почали грати танці. Молодь була дуже захоплені. Ну, а одного разу я вирішив написати пісню, тому що ми співали пісні з репертуару Beatles, Rolling Stones, інших західних груп на англійській мові, а я вирішив щось зробити на українській мові.